На дачі жара неймовірна. Ну, урожай росте. Росте їх багато, але поки ще не збираю, спію, дивіться. Ось одненька і друга можна зірвати. І ось тут дві штучки. Ось такий урожай зібрав. Виноградик вже такий, теж трішки є. Щоб ви розуміли, ви подивилися пів хвилинки цього відео, і ось ці перші кадри 15 липня я знімав. Кожного дня, кожного тижня щось було новеньке для вас зняти. Два місяці я збирав урожай, потрошку-потрошку збирав, також для вас знімав. Я йду далі робити відео, а вам приємного перегляду. Ранку на дачі, де приготував собі їсти картошечка і сальце ось таке. Така жара на дворі, зранку купаюся і п'ю, дивіться, сок в такому кокосі. Ах, басейн взагалі не осужає, так само як на дворі 30 і там 30. І там жарко в басейні, і на дворі жарко. Зараз 8 годин вечора, погода найкраща, яка може бути. Все одно в футболочці і в шортиках. Ну вже не так жарко, десь 25, може 24 градуси. Ну не так, вже геть більше 30, така жара. Днем, що капець. Ну буває, приходжу на дачу, щось тут так. Трішки зранку підливаю і так і до вечора буду. Зараз 8 годин, зранку прийшов, підлив. Щось там землю позворушував, трішки помідорки позбирав. Огірки, не знаю, що з ними робити, не знаю, яке добре удавати. Бо щось в'яне листя, оце, знаєте. Попідливав все, попідживлюю, іду додому. Я думаю, ви бачили коротке відео, як я обрізав помідорки. Тепер весь сок, всі поживні речовини йдуть в помідорки. Подивіться, які вони вже в мене ростуть. Ось оці три помідорки зараз зірву. Такі вони гарні вже. Ось так. Раз. О. Ось смакота, можна салатик робити літній. Дивіться, ще скільки тут помідорки. Ось одненька. Прям... ціла грона, як винограду тако. Виросли скільки, подивіться. І це ще не все. Подивіться ще скільки є червоних, зараз буду ще збирати. Ну що, давайте приготую літній салатик. Ось таке я місце вибрав. Інтересне таке, гарне, на дачі, щоб поставити столик. Ось, зараз мама зварила компотику. Можна попити. З домашніх вишень, смачний. Так, давайте буду нарізати. Спочатку нарізаю помідорки. Ось так. Навпіл, серединку забираю, щоб було смачніший салатик. Якщо говорити, ти любиш помідорки, наприклад, хтось тебе буде питати, то обов'язково треба уточняти, чи домашні, чи ні. В магазині я взагалі ніколи не їв і не люблю, не буду їсти їх. Вони мені не до вподоби, я не люблю. А от домашню помідорку я одненьку, дві можу з'їсти. Ось так нарізав гарно, красиво, на кубики, такі маленькі кусочки, на великі не люблю. Люблю такі маленькі кусочки. Ось так. Все туди в салатик. Спочатку трішки потрібно перемішати. Ось така сірничка в мене з кокоса. Посолив. І заправляю олійкою. Ось так. Оп. І все це ретельно добре перемішати. Ось так це все смачно виглядає. Буду куштувати. Ось такий салат хочеться куштувати і куштувати. Все з домашнього. Сам приготував домашнє, нічого не крупив, тільки водичкою. І обов'язково попілом, щоб нічого. Обов'язково також потрібно попілом підливати. Також на природі, подивіться. Як класно собі на природі стіл так сів, став і їсиш так класно на дачі. Збирання урожаю підходить до кінця.
подивіться ще врожаю, скільки залишилося, він ще не спілий. Може в це відео війде фрагмент, там де я буду збирати до кінця помідорки і огурчики, поки вони вже не закінчаться. А може ні, я сам не знаю, коли я буду це відео викладувати. Ще докидав печеньки, ось все залишаю, не доїдаю. Наприклад, соломку купив, не доїв для оленчиків. Ось все приніс, подивіться, скільки приніс. Будуть собі їсти оленчики, куштувати. Ось таке поле, ось таке гарне. Краса. Підвіконня таке зробив на дачі. Ось збираю помідорки і тако висипаю, і вони будуть тут. Якщо не доспіли, ще зелені, то будуть спіти. Хто пам'ятає, я знімав відео, що тут у мене ось така велика помідорка росте. І вже ось такі на цілу ладоню найбільші помідори, які я збирав. Ось зараз буду збирати на підвіконник і будуть там спіти. На цілу руку ладоню. Оце помідорка виросла. Ось такі дві великі помідори навіть в ладоню не поміщаються. А що тут у нас поживають помідорки на торфу? Подивіться, яка бомбелеха. На цілу ладошку. І ось же тут виросли, зараз буду. Ось так. О, яка смачна. На салатик літній. Як тиждень тому вирос ось такі дві помідорки на літній салатик. Зараз піду огірочки вирву також. І зроблю літній салатик смачний. Закінчив я вже робити це відео. Скоро вже воно вийде. Сьогодні вівторок, в суботу воно вийде. Відео мені дуже сильно подобається, тому що я його знімав ціле літо. Всі фрагменти, коли я збирав помідорки, щось робив з урожаєм. Залишилося. 10 разів не можу фразу сказати. На городі ще залишилася морковка і все. На дворі вже дуже погана погода, не така як в цьому відео. Плюс 15. Дощ завжди, щось таке, гроза, ночі дощ, днем дощ, завжди йде дощ. Ну така вже погода, вже осінь прийшла. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока!